21 лютого під стінами Ірпінської міської ради відбувся мітинг. Організатори заходу, громадські організації міста та об'єднана опозиція розпочали збір підписів за проведення референдуму про відставку міського голови Володимира Скаржинського та дострокового припинення повноважень міської ради. Напередодні мітингу організатори пікетування запевняли, що у заході візьме участь до 2000 осіб. Фактично, того дня на площі зібралося декілька сотень громадян. З потужних музичних колонок лунали звуки сучасних українських пісень, молодь тримала транспаранти та плакати із закликами «Врятуй Ірпінь». Доброго дня! Від чого рятуєте Ірпінь? Від нашої влади, теперішньої. Чому? Ну, тому що вона краде землю, м'яко кажучи, і позбавляє Ірпінь зелених зон різних. Інші ж молодики танцювали під запальну музику. Вони приїхали з селища Немішаєве на запрошення друга. Ми тут, коротше, з друзями тусим. Ну, я дихаю здесь, що ми приїхали, от здесь багато людей. От здесь хорошо, нам нравится. Мы любим движение. Мне движение вообще, по сути, всегда нравится. Здесь прикольно. Движение, прапора. А цель твоего приезда сюда? Цель – хочу поддержать эту всю движуху. Пані Світлана Знахарчук приїхала з селища Ворзель до міста Ірпінь у своїх справах. Почула музику і вирішила залишитись на площі разом з мітингувальниками. Те, що коїться тут, в цьому регіоні, в Київсько-Святошинську, ну, майже по всій Україні дійсно безлад. Але я приїхала з Ворзеля до музею. І побачила, що тут акція. Ви знаєте, до чого ця акція? Ні, не знаю. От зараз я узнаю, але я, якщо ця акція не просто якийсь очередний марафет, просто для того, щоб знову був конфлікт. Як розповіла нам жінка, вона любить Україну, її болить серце за майбутнє нашої батьківщини, вона є суспільно активною громадянкою. А от чому вона стоїть під стінами Ірпінської міської ради і чого вимагає, пояснити не змогла. Лише голослівні припущення – влада захлинається в корупції та розкрадає бюджетні кошти. Упродовж цього мітингу не залишало відчуття зрежисованості дійства. Деякі мітингувальники своєю присутністю явно захищали чиїсь і зовсім не політичні питання. Поки мітингувальники гадали, чого приїхали з різних селищ Київської області на Ірпінську площу, зі сцени організатори мітингу їм це пояснили. Ситуація в місті Ірпінь через корупцію, дерибан та бездіяльність міської влади стала критичною. Незаконно виділяються земельні ділянки, а прості мешканці не мають змоги землю. В бік міської влади лунали звинувачення в корупції, дерибану землі, бездіяльності в житлово-комунальному господарстві, блокуванню зведення нових об'єктів соціальної інфраструктури. А тим часом у стінах міської ради проходило засідання сесії. Мітингувальники почали пікетувати актову залу. Голосно скандуючи «владу геть» та запускаючи чорні повітряні кульки у повітря, до залу зайшли мітингувальники. Транспаранти із закликом «поверніть народу городи» замайоріли перед депутатським корпусом та міським головою. Викрики з натовпу, гомін та регіт супроводжували засідання сесії міської ради. Залу ми зараз закінчимо роботу, вийдемо до вас і відповімо на всі ваші запитання. На всі ваші запитання відповімо. Є що відповідати, є здобутки, є недоліки, все у нас є. Карплю, я прошу. Один із лідерів ірпінської опозиції Дмитро Войцех вимагав від влади повернення земельних ділянок громаді міста. Справа у тому, зазначив депутат Київської обласної ради Ігор Борзило, що згадані ділянки перебувають поза межами території міста Ірпінь. Тому надати цю землю містянам міська влада не в змозі. Проблема сейчас состоит в том, что, ну, немножко депутаты вводят, там, Войцех выходил, это больше пиар, в оману вводят наших мешканцев, потому что эти делянки находятся поза межами нашего места. Вони, на жаль, зараз ми не можемо видавати документи, які посвідчують право власності на ці земельні ділянки. Вони нікуди не подінуться. Ми зараз проводимо ряд заходів щодо збільшення меж. Вже прийнятий генеральний план. Організаторами мітингу, розповів депутат Петро Король, були обранці Ірпінської міської ради. Звинувачуючи міську владу в блокуванні зведення нових дошкільних закладів, вони вводять людей в оману. Опозиціонери, тобто наші застройщики, ті, які не хочуть вносити гроші в бюджет міста за своє строєння, ті, які обіцяють одне, а роблять зовсім інше, вирішили підняти народ, збудоражити народ і показати свою силу.
то, що у них не вийшло. Згідно із законом про регулювання містобудівної діяльності, забудовники мають сплачувати 4% загальної кошторисної вартості будівництва об'єкта для житлових будинків до міського бюджету. У 2012 році в експлуатацію було здано близько 120 багатоповерхівок. Мерія і депутатський корпус почав питати забудовників працювати в законодавчому полі. Вони на сьогоднішній день заборгували великі гроші в бюджет розвитку міста за несплату пайової участі за будівництво житла у нашому регіоні. Вони хочуть, щоб їм зараховували цю пайову участь там, де вони виконують технічні умови. Забудовники не сплачують пайову участь у міський бюджет, аргументуючи тим, що вони виконують роботи зі спорудження комунальних інженерних мереж, які забезпечують новобудови водою, газом, електроенергією, облаштовують ливневу каналізацію. Тобто ці 4% пайової участі, що мають йти на розбудову соціальної інфраструктури міста, облаштування доріг і тротуарів, витрачаються на потреби новобудов. Нині маленькі містечка можуть існувати та покращувати власну інфраструктуру лише за рахунок інвестиційних надходжень. Головним чином – забудовник. Останні користуються некоректністю сучасних законів в сфері будівництва в своїх комерційних інтересах. Замість загальноміських проблем, в першу чергу намагаються цими 4% закривати проблеми не міста, а новобудов.